Служба автодоріг області спільно з облавтодором розпочали підготовку до зими. У полі їхньої відповідальності – автошляхи загального користування, протяжність яких у краї – 7300 кілометрів. Традиційно дорожники розробили план, аби визначити, що і як потрібно зробити. В першу чергу треба заготовити необхідну кількість матеріалів. Це пісок або відсів. Для нашої області план складає 51 тисяча метрів кубічних. Це технічна соль, це близько 5 тисяч метрів кубічних. Це підготовка механізмів, їх по плану у нас має бути 305. Це створення незменшуваного запасу паливно-мастильних матеріалів. І ще один пункт плану – проведення так званого ямкового ремонту. У такий спосіб дорожники намагаються покращити експлуатаційний стан доріг, аби взимку вони не руйнувалися ще більше. Такий ремонт у краї проводять сучасним струменевим методом. Грошей бракує, тож латати дорожні покриття будуть аж до першого снігу. У нас в області ліквідовано ямковості 140 тисяч метрів квадратних, і ця робота продовжується. На превеликий жаль, сьогодні в державі вистачає коштів тільки на експлуатаційне утримання доріг загального користування. Це складає близько 37% від мінімальних потреб. Сьогодні облавтодор боргує більше 4 мільйонів гривень своїм підрядникам за роботи, проведені ще у попередні роки. Скористатися кредитними коштами дорожникам не дозволяє Мінфін. Крім того, держава вирішила, відтепер служба автодоріг фінансуватиметься із загального фонду бюджету. В першу чергу видатки загального фонду йдуть на захисні статті, на цільові рахунки. Тому треба закрити сьогодні всі захисні статті, а потім, що залишиться, віддати для дорожників. Сподівання дорожників на те, що податки з продажу підакцизних товарів підуть на догляд за автошляхами, поки що не справдилися, адже, як виявилося, чіткої вказівки про це законодавець не давав. Отже, місцева влада може розпоряджатися одержаними коштами на власний розсуд. Наразі дорожники ведуть переговори з обласною владою, сподіваючись залучити на необхідні роботи гроші зі скарбниці краю. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.